Працюємо ми по плану, план розписаний, план вводимо в дію. На сьогоднішній день основна робота йде на фізичну підготовку і технічну підготовку в елементах, називається. Багато індивідуальної роботи, доучуємо тих, кого треба довчити, тому що ряд гравців приїхали нові, які повинні розуміти, що тренер від них хоче, що їм необхідно допрацювати в контексті того малюнка, в якому виглядає вся команда. І готуємося до вже роботи командної, яка почнеться от вже з слідуючого етапу, вже з понеділка. Вже більш активна фізична. Ну, в основному зараз працює на 60-70% тренер по фізичній підготовці, який займається стабілізацією, розвитком, в першу чергу, фізичних можливостей дівчат. Ну, якщо Марінка Мазенко, це дівчинка, яка давно мене знає, ще в тернопільській галичанці, вона там росла і розвивалася, і багато часу я з нею провів, і вона зі мною, у нас простіше. Аня Харчинська прийшла від інших тренерів, і знову вже кожного тренера своє бачення техніки, тактики, і є певні необхідні технічні елементи, які треба допрацювати, довчитися, і певні елементи, які просто треба розвивати. Тому ми виділили ряд елементів, які треба першочергово допрацювати, і зараз над ними в індивідуальному порядку працюємо. В обох гравцях я бачу перспективу, то, що вони вже в цьому сезоні принесуть користь команди і допоможуть досягти тих завдань, які перед нами поставлені. Це однозначно, інакше б ми їх сюди не запрошували. Ми, звичайно, плануємо і спаринги, і турнір. Тільки зараз, кажуть, головна біль всіх одна в зв'язку з коронавірусом. Ми хочемо провести вдома і зробити міжнародний турнір. Чи вдасться він, наскільки вдасться, це ще питання поки що лишається відкритим, тому що буквально ситуація міняється з дня на день. І наш тренер по фізичній підготовці, який летів з Казахстану, і вже все куплені білети, все нормально, і зелена зона перед вилітом. І тут буквально за день Казахстан закривають. Він стає червоною зоною, і він вилітав тільки з третьої спроби, зумів вилетіти на Україну і приєднатися до нас, до команди, до роботи. І виходить так, що вже і команди, якщо за кордоном хороший рівень волейболу в Казахстані, ми планували, так як то була країна з зеленої зони по коронавірусу, запросити. От, вже не виходить, тому що всі знають, що карантин 2 тижні – це не вихід ситуації. Знову ж наші сусіди білоруси також в червоній зоні зараз знаходяться. Країни Євросоюзу захочуть, вони їхати не захочуть. Зараз поки що ми запрошення понадсилали і чекаємо на відповіді. Лишається ще Туреччина. Ну вже наскільки вдасться домовитися, щоб до нас приїхали. Якщо не вийде за кордонами, то звичайно зробимо турнір український з 4 команд, щоб 3 ігрових дня показати і своїм глядачам, свою команду, бо всі вже скучили і питають всі кожен раз, коли вже починається. Ну і звичайно, щоб саме головне, щоб правильно підготуватися, поспарингуватися перед початком чемпіонату.